Я пілот винищувача F-16. Майже не існує таких точок, які ми не можемо прикрити. Кожна ракета приходить в ціль. На деяких напрямках ми сходимося вже дуже близько. Там теж сидить жива людина, яка також не хоче помирати. Це була чітко спланована операція. Ми можемо хакнути невеличкого провайдера на Росії. Якщо ми захочемо, то наша бомбочка залетить комусь в віконце. Я пілот винищувача F-16. Перенавчився в першій групі. Постійно виконуємо польоти на повітряну розвідку об'єктів та військ противника. Виконуємо польоти на радіоелектронну розвідку противника. Потім, коли вже це все підсумовується, плануємо польоти на подальші наші дії по ураженню наземних сил противника. 24/7 несеться бойове чергування в системі протиповітряного прикриття. Польоти на прикриття важливих державних об'єктів, наших міст, наших домівок. Якщо брати по реальній бойовій роботі, то майже кожен день виконуємо і не один, і не два польоти на ураження противника за лінією бойового зіткнення на території Російської Федерації, на території тимчасово окупованій росіянами. Деякі сили виділяються на прикриття цих, так би мовити, пакуночків, яких ми їх називаємо. Виконуємо польоти на прикриття інших наших бойових побратимів, що Міг-29, що Су-27, що Су-24, Су-25. Зараз нам прийшло таке досить непогане підсилення в ролі французьких літаків, які також нам дуже сильно допомагають. Можна сказати, що авіація виходить на такий рівень, який бажаний, той, який рівень ми бачили за кордоном, коли там навчалися. Нові принципи, нові підходи в плануванні, в розвідці, в виконанні цих завдань. Як я вже казав, 24/7 несеться бойове чергування на визначених аеродромах та оперативних аеродромах. Наразі ця мережа дуже сильно розвинута і майже не існує таких точок, які ми не можемо прикрити. Працюємо в тісній взаємодії з силами протиповітряної оборони. Не маємо ми бажаної кількості цих сил та засобів наземних для відбиття масованих ударів. Ми діємо в тих місцях, де вони не можуть просто прикрити. Ефективність взагалі використання західної техніки, як наземної, так і повітряної, дуже висока, можна так сказати. Майже кожна ракета приходить в ціль. Коли я кажу майже кожна, то це насправді майже кожна. Це не 4 з 8, це більш ніж 80% випущених нами ракет приходять в ціль. І знищують як шахеди, так і крилаті ракети, що морського, що повітряного базування, що наземного базування. Цілі нам завчасно відомі, розвідка наша працює досить непогано, навіть попри те, що там в медіа розганяло, що ми не отримуємо якісь дані розвідки. Можна сказати, що наші сили розвідки дуже швидко адаптуються. Ми отримуємо ці всі дані. Дані доволі такі актуальні. Далі вже йде планування по вогневому ураженню. Зараз наразі маємо ситуацію, коли якщо летять Су-24 бомбардувальники, то в них завдання на ураження наземних цілей більш, так би мовити, в оперативній глибині. Ми виконуємо завдання одночасно на ураження наземних цілей в тактичній глибині. Так же само і Міг-29, і Су-27 виконують такі ж самі ураження. З приходом західної техніки дещо поліпшилась ситуація з виконанням завдань на винищувальне авіаційне прикриття. У нас дещо інше озброєння, більш якісніше озброєння. Росіяни це також розуміють. На деяких напрямках ми сходимося вже дуже близько. Такого раніше не було. Ми по їхніх діям бачимо, що вони починають відходити, вони бояться до нас підходити. Там теж сидить жива людина, яка також не хоче помирати. І по їхнім діям ми бачимо, що вони це все прекрасно розуміють. Вони знають приблизні наші технічні характеристики нашого озброєння. Вони знають, де їм підійти, де їм відійти. Так же саме і ми використовуємо ці всі прогалини. Ми знаємо, де підійти, де відійти. Ми знаємо, як правильно побудувати наші бойові порядки для того, щоб максимально забезпечити ефективне виконання завдання іншими родами авіації. Ми знаємо, де ефективно підійти для того, щоб прикрити ті ж самі Міг-29 і Су-27. В принципі, зараз картина дещо поліпшується.
дивлячись на всі ці перепони, які зараз відбуваються і в політичному плані, і в медійному плані, ми просто робимо свою роботу. А наша робота – захищати наш дім. Тому ми використовуємо все. Ні для кого це вже не секрет. Мабуть, всі бачили цю всю купу відео з бойовим застосуванням наших літаків. І вже для декого, для більш тих, як би мовити, експертів або тих, хто щось розуміє в авіації, вони розуміють, хто виконує яку роль. Якщо дивитися на дану ситуацію, то от коли навіть ви чуєте про те, що там десь на Росії повітряна тривога, то розумієте, що туди, це не просто так, що туди полетіло там 10 безпілотників і десь там кружляють і роблять добре діло для України. Розумієте так, що це була чітко спланована операція. Кожна підсистема в системі ураження виконує свою чітко визначену функцію. В цей момент, можливо, наші літаки, наші друзі-бомбери виконують завдання з ураження цілей в оперативній глибині. Це може бути Су-24, несячі скальпи. Московити дуже їх не полюбляють, тому що в них не дуже виходить їх збивати. Десь ззаду, можливо, або навіть спереду летить літачок Су-27. Ну як літачок? Це великий такий, це велика платформа радянська. Він виконує завдання по придушенню або подавленню роботи засобів ПВО противника для того, щоб дати можливість Су-24 спокійно підійти, виконати своє завдання. Десь, може, на іншому трішки напрямку виконують Міг-29, завдають удари, як ми їх називаємо, молотками, хаммерами. Дуже відповідальна робота. Хлопці дуже сильно ризикують і підходять дуже близько до лінії фронту. Десь на іншому напрямку, можливо, вже з приходом нас, вже там от десь стоять F-16, стоять міражі, які або прикривають цей весь пакуночок, який туди відправляється нашим недругам, або також завдають удари. Наразі ми можемо задавати удари тільки в тактичну глибину, проте ефективність цих ударів дуже висока. Можна сказати, як скальпелем. Дуже-дуже. Якщо ми захочемо, то наша бомбочка залетить комусь в віконце. Найбільша наша зараз увага, да і всіх увага, і в медіа увага сфокусована на діях росіян по використанню їхніх кабів. Зараз не всі напрямки дуже чітко прикриті, проте ми стараємося виконувати всі завдання на цих напрямках. Розуміємо, що ми не можемо достатньо близько до них підійти для того, щоб знищити ці носії цих самих кабів. Але деяка комплексна робота виконується у постановці радіоелектронних перешкод в роботу цих кабів. Виконується робота по оптимізації радіоелектронного поля і взагалі поля виявлення цих носіїв і самих кабів. Ми чітко знаємо і розуміємо, що наявна кількість засобів ПВО західного виробництва не є достатньою. Тому вже неодноразово піднімалось питання по збільшенню кількості даних засобів. Зараз ми поставили, на мою особисту думку, деякі напрямки трішки страждають від цього, тому що просто фізично неможливо там налаштувати цей процес. Там виконується дуже тяжка робота нашими силами оборони, які постійно протидіють як носіям, так і самим засобам ураження. Коли ми перебували в Данії, ми тоді дуже сильно сперечалися на тему захисту даних і захисту інформації, яка нам надалась партнерами. І навіть з Мунфішем ми тоді це все обговорювали. Я на той час вже планувався призначатися його заступником. Це питання захисту інформації ми обговорювали, і, в принципі, ми дійшли тоді до єдиного правильного висновку, що ми маємо побудувати колектив і підрозділ, який буде один із найзахищеніших в Україні. І зараз всі процедури, які в нас виконуються, я думаю, що в нас такий рівень, що навіть деякі підрозділи Міністерства оборони та Генерального штабу не мають таких процедур, які ми маємо в нашому підрозділі. У нас такий колектив, що якщо ми захочемо, то ми можемо хакнути невеличкого провайдера на Росії. Але в нас просто зараз робота трішки інша. Це не тільки літаки, які прийшли, це прийшов колектив, який підбирався вручну. Це була постійна боротьба за деяких військовослужбовців, яких ми знали, що вони нам потрібні, вони нам допоможуть в встановленні нашого підрозділу. Колектив, який витягує цю всю титанічну роботу,
Це не тільки льотний склад, це і інженерно-технічний склад, це підрозділи, які займаються безперервним плануванням, підрозділи розвідки. Навіть я не впевнений, що десь в інших підрозділах авіації є ціленаправлені підрозділи інформаційних технологій, які в нас присутні. Ми постійно працюємо над підвищенням свого рівня. Постійно працюємо над тим, щоб інформація, яка нам надається партнерами, використовувалась тільки в наших інтересах. З недавніми подіями по присвоєнню Олексію найвищого звання в Україні, Герою України. Особисто в мене було, можна так сказати, що може 10% радості, але 90% смути просто. Тому що це звання він отримав запізно, це звання з приставкою посмертно. Весь наш колектив дуже-дуже добре це сприйняв, проте по очах, тому що у нас одна велика сім'я, і по очах інших військовослужбовців ти розумієш, що на фоні цього, коли ти бачиш, що деякі політично, можливо, заангажовані чи не заангажовані особи використовують це все для своїх цілей, я особисто рахую, що це неприпустимо. По-перше, це підриває довіру до Збройних сил, руйнує, можна сказати, цю пам'ять про цього військовослужбовця, про Героя України, про нашого друга, товариша, побратима, з яким ми і плакали, і сміялися. І це просто неприпустимо, коли такі теми використовуються для того, щоб досягнути своїх якихось певних, можливо, політичних, можливо, особистих інтересів.